Спростимо вираз 18 коренів з 15 поділити на 6 коренів з 5. Отже, виконаємо дію ділення. Запишемо дробом. 15 запишу як 5 помножити на 3. Риска дробу і в знаменнику 6 коренів з 5. Тепер можемо скоротити 18 та 6. Скорочуємо на 6, на знаменнику залишається 1, а в чисельнику 3. Тож записую трійку, а під коренем у нас добуток, тож запишу як добуток коренів. Тобто корінь з 5 на корінь з 3. В знаменнику залишається лише корінь з 5. Тепер в чисельнику і в знаменнику в нас є корінь з 5, тож можемо скоротити на цей множник. І в нас залишиться 3 корені з 3 поділені на 1, або ж просто 3 корені з 3. І запишемо відповідь у вихідний вираз. Отже, ми спростили даний вираз, отримали такий результат. Завдання виконано!